тижня у Києві відбувся міжнародний саміт «Кримська платформа». Чи зможе він виконати свою ключову роль щодо деокупації українського півострова? Саме про це говоримо сьогодні у політичному ток-шоу «Чорне дзеркало». Мене звати Євген Салтан, я вас вітаю. Гості сьогоднішньої студії – Ігор Назаренко, директор дослідного інституту розвитку демократії. Вітаю вас, пане Ігоре. Вадим Шкарівський, заступник голови Одеської обласної ради. Вітаю вас, пане Вадиме. Владислав Копитков, правозахисник. Вітаю. І Артем Карташов, юрист. Вітаю вас, панове. Дякую, що цієї п'ятниці долучилися до нашого ефіру. Традиційно нагадую, якщо дискусія в нашій студії буде виходити десь за межі допустимого, тоді наш режисер натискає на червону кнопку. Знову ж таки, сподіваюся, що більше цього сигналу ми сьогодні не почуємо, але, власне, сам ефір все це покаже. Тема дійсно дуже важлива для нас, тому будемо сьогодні розбиратися і дуже б хотілося, аби у нас була насправді конструктивна розмова, без якихось там звинувачень, все ж таки більше конкретики. Тому, панове, я розраховую саме на таку дискусію сьогодні у нашій студії. Ну і передусім, давайте все ж таки, можливо, у форматі бліц я поставлю те питання, яке ми винесли як тему нашого ефіру, чи наблизить саміт деокупацію Криму. Пане Артеме. Так, звичайно, я вважаю, що такий захід, він в першу чергу направлений саме на наближення цієї події. В принципі, він, ну, цей захід показовий тим, що раніше кримські питання розглядалися на майданчиках, які були майданчиками для розгляду багатьох питань. І питання Криму не було в фокусі. Не було завжди там першочерговим або в фокусі тих... Десятим питанням. Згадували, так. У нас, до речі, є Крим. Так, і на сьогоднішній день це, скажімо так, завершення такого тривалого процесу, який почався не вчора, але тривав дуже довго, щодо створення окремого майданчику конкретно по питанню Криму. І ми побачили, що велика кількість учасників, провідних країн, і організації взяло участь в даній платформі, що є хорошим сигналом для продовження в ній роботи по даному напрямку. І тому я вважаю, що перший, скажімо так, фактичний захід, який відбувся, він продемонстрував, що є зацікавлені зі сторони міжнародної спільноти темою деокупації Кримського півострова. Є, скажімо так, розуміння, що це невід'ємна територія України, є розуміння, що Російська Федерація здійснює агресію щодо України. Дякую. Це бліц. Спасибі. Владислава. Ну, полностью поддерживаю Артема в том контексте, что действительно все площадки, которые там говорят о вот реинтеграции Донбасса и Луганска, да, луганских областей в Украину, там о каком-то особом статусе, вот, они, как правило, не говорили о Крыме. То есть Крым вообще опускался как тема, потому что тема эта сложная, и вот теме важно было мероприятие. Мы целый год обсуждали, да, будет ли это, как это будет масштабно. Мы видели, что действительно это было масштабно происходило. И повсюду кричали зрада. Ничего хорошего этот саммит не принесет. Мы будем смотреть дальнейший результат, но я считаю, что уже старт был очень хороший, очень положительный, потому что много стран приняли участие в этом, много, скажем, демократических стран, да, демократического вектора развития. И это большая поддержка для Украины сейчас, сегодня. И вот, ну, тут хочу немножко такой сделать акцент, что, наверное, больше говорить не деоккупация, наверное, а все-таки деаннексия, потому что тут деоккупация это, предположим, Донецкие и Луганские области, они сейчас действительно оккупированы, а эта территория же аннексирована, то есть она уже вошла, она стала часть территории другого государства. Здесь вопрос сложнее, вот это как бы корень такой проблемы. Але поки що говоримо про деоккупацію. Спасибі, Владислава, Вадиме. Ну, якщо в нас бліц такий, то я хочу сказати, що... Я завжди практик. Я дивлюся на практичну сторону дії. Якщо ми говоримо про те, що на самітах держав обговорюється це питання чи не обговорюється, то я дивлюся результат. Поки не сядуть ключові ігроки за стіл переговорів, ніякий саміт, ніякі круглі столи, нічого не дадуть. Без ключових ігроків нічого не буде. Дуже цікава теза, ми зупинимось на ній, пане Ігоре. Ну,
я поддерживаю Вадима, потому что это пиарное мероприятие, оно больше направлено на внутреннюю аудиторию. Ну, мы видели, что там не приехали премьер-министры, президенты локомотивов, там, ну, мы видели президента Эстонии, которая, собственно говоря, и сказала о том, что не видать нам НАТО как своих ушей. Ну, вот, ЕС на ближе 20 років. Вот, поэтому, собственно говоря, вот и весь результат. То есть, на самом деле, еще раз подчеркну, это пиарное мероприятие, которое даже направлено не на мировую поддержку, а на внутреннюю аудиторию о том, что Зеленский что-то делает для деокупации. Але, вибачте мене, представники 46 країн, ви кажете про піар для внутрішнього, так би мовити, споживача. Ну, приїхали заместителі. Ну, вони приїхали, розмістились в віпових гостиницах, хорошо покушали, хорошо випили і уїхали, і все. Ну, не решают они вопросы. Они просто, как бы, ну, заняли стулья, да. Да, была какая-то группа людей, висели какие-то флаги. Но кто эти были люди? Кем они уполномочены и что они уполномочены обсуждать? Да, мы поддерживаем, мы за Украину. Ну, хорошо, за и дальше что? Там за регаліями, ну, действительно, дуже хороший склад участников саммиту зібрався, Владислава. Евгений, здесь очень бы акцентирую внимание. Вот говорят о том, что это на внутренний, да, там рынок было акцентировано мероприятие. На самом деле, нет, это было на внешний. И очень важно здесь вот это информационное давление на Российскую Федерацию. Потому что такие мероприятия, такие платформы, которые будут, я так понимаю, уже на постоянной основе работать, это будет постоянная информационная давление, о том, что это будет постоянное напоминание на международной арене, на международном уровне, о том, что Крым это Украина, Крым это часть территории Украины, и то, что Россия, ну, давайте скажем, грабительским способом забрала у нас часть территории. То есть вот это очень важный момент. И это как раз платформа была нацелена на международную арену, на страны, на то, чтобы актуализировать этот вопрос, и чтобы этот вопрос не сходил с повестки дня, в том числе международной повестки дня. Посмотрите, Вадим Шкалевский кажет, что на тих, на самом деле, запросил, на было... Не, ну, конечно, не президенты стран приехали, потому что у них тоже у всех очень плотные графики. Мы понимаем, что действительно юридически сейчас решить этот вопрос невозможно. Просто его невозможно юридически сегодня решить. Но я думаю, тут пан Вадим, я за вас скажу, натякав на тому, що передусім мала бути Російська Федерація. Без неї це питання, ну ви самі розумієте, дуже складно розв'язувати. І знаєте, можу я за себе скажу? Будь ласка. Я дивився склад. По-перше, що я подивився, це склад, хто приїде, хто може вирішити питання. Представник Сполучених Штатів, хто був міністр транспорту? Які питання він вирішить? Політичні? Ну, ніякі, мабуть, да? Був Борис Джонсон? Ні. Англія, Великобританія. Це ті люди, які повинні вирішувати ці питання. Був представник Російської Федерації? Ні. Був представник Китайської Республіки? Ні. Була Меркель? Ні. Більше можна ніколи більше не переходить. Естонія, Латвія, Прибалтика, всі, я їх дуже поважаю. Це дійсно з країни, з своєю історією, своїми президентами. Але вони не вирішують ніякі питання геополітичні, вони ніяк їх не вирішать. Поки не сядуть ключові гроки за стіл переговорів, нічого не буде. Потрібно піднімати, треба починати, чи потрібно пане, піднімати цю тему, якщо за стіл зараз запитати? Да? Очільники великих держав. І якщо запитати, потрібно піднімати цю тему? Потрібно, звичайно, тому що це територія України, це люди, які на тій території проживають. Але разом з тим, ще один ключовий ігрок в цій всій схемі – це люди, які проживають на території Криму. Якщо в них запитати, хочете ви повернутися в Україну чи ні? От коли вони там скажуть, так, ми хочемо повернутися, тоді буде якийсь прогрес і буде якісь дії. До сьогоднішнього дня, я ще раз повторю, я 3 роки пропрацював, більше 3 років пропрацював в Криму. У мене до сьогоднішнього дня дуже багато знайомих, друзів, ми переписуємося, вони приїжджають до нас в гості. Прості люди, вони не політики, вони не чиновники, вони прості люди, які проживають там, працюють там. Ви були заступником міністра фінансів в Криму, якщо не помиляюся. Начальником управління, да, в Міністерстві фінансів. Вони сюди повертатися в Україну не хочуть. Вони бачать, що в нас робиться. І вони сюди повертатися не хочуть. Це якщо тільки вони такий аналіз, такі висновки після спілкування з вашими друзями, які залишаються в Криму. Так, які там живуть. Але ваші друзі – це не усі жителі Криму, пане Артем. Я би хотів заперечити, що питання Кримська платформа і те, що відбувся цей захід, це відправна точка. І чому це відправна точка? Тому що ми бачимо по декларації, до якої приєднуються на сьогоднішній день інші країни, це учасники просто напрацювали
напрями, за якими вони будуть працювати в питаннях Криму. І з точки зору навіть складу того учасників, то відповідно ми бачимо, що певні представники певних напрямків, вони все одно важливі, їх присутність важлива, тому що сама декларація, вона передбачає співпрацю не тільки там в сфері політичній, да, в гуманітарній, економічній і так далі. Тобто заплановано безпосередньо практичні заходи на тему спорудження нових об'єктів на території, яка межує з півостровом і так далі. І тому говорити, да, дійсно, ну, неможливо. Вадим каже, що повинні бути там більш поважні представники, звичайно, але неможливо було на цьому заході це зробити. Це була лише відправна точка для запуску платформи, тобто майданчику, на якому конкретно обговорюється питання Криму. І він важливий тим, що на сьогоднішній день є майданчик, який, скажімо так, і нас зобов'язує в діалозі з міжнародними партнерами до певних дій по відношенню до Криму. Так само і, ну, якщо бути там так цинічним, втягує міжнародних партнерів наших, да, в конкретний діалог по конкретним напрямкам, які стосуються Криму. І в даному випадку на сьогоднішній день ми маємо можливість на парламентському рівні, на міжурядовому рівні, використовуючи дану платформу, раз по раз піднімати це питання. Тому що ми бачили, як правильно сказав мій колега, що питання Криму, на відміну від Донбасу, Донецьку і Луганську, воно трошки спадало на ні. Лише ми вже бачили, що деякі міжнародні представники інших держав, європейських, в тому числі країн, відвідували Крим, да, з економічних метою і так далі. Ми бачили, як певні торгівельні бренди почали повертатись до півострова. Да, і це погані були сигнали. Це був сигнал про те, що питання Криму, питання того, що це незаконна анексія, порушення норм міжнародного права, воно трошки затихає. І це новий поштовх, нова можливість це питання підняти, актуалізувати його і підійти до його вирішення. Тому, на жаль, отакі будь-які міжнародні питання, як будь-які питання складні і всередині України, це завжди гра вдовгу. І оцей майданчик – це якраз один з інструментів, який ми можемо і маємо використовувати. Але у мене є маленьке замечання. Во-первых, надо чітко понимать, как готовятся мероприятия. Я, как человек, который работал в министерстве, знаю, что мероприятия готовятся задолго до их проведения. Никто не проводит, вот как говорит уважаемый Визави, мероприятия на самом мероприятии, подготовку мероприятия. То есть, ну так не делается. Вначале списываются, встречаются рабочие группы, определяют вот те направления, так, про которые вы говорите. А потом уже, если есть заинтересованность, а такой заинтересованности мы сегодня не наблюдаем, приезжают представители того или иного уровня. Ну, представники 46 країн, вы кажете, немає зацікавленности. Нету. Они, то, что вот я видел, ну, как бы вот, ну, есть некая договоренность о том, что да, действительно, мы там поддерживаем Украину в рамках каких-то там, ну, приличия. Вот, скажем, вот эти представители 40 стран, они, ну, скажем, соблюли некое приличие, некое камильфо, некую договоренность. Ну да, мы с Украины, давайте кого-то туда пошлем. Значит, если бы действительно мероприятие было проработано с одной стороны заранее, с другой стороны, вот опять же эти направления, они же готовятся до самого саммита. А вот эти, их не надо готовить на самом саммите. Они готовятся до того, в тиши кабинетов, с той стороны, с этой стороны, в МИДах списываются ответственные министерства. То есть, это большая предварительная работа. Дальше. После этого, если существует некая геополитическая заинтересованность, и тема Крыма, допустим, волнует серьезных мировых игроков, приезжают серьезные руководители, которые, если и не выносят какое-то решение, то они хотя бы своим статусом показывают заинтересованность. Здесь этого статуса не было. Ну, давайте смотреть объективно. То есть сегодня Крым не на повестке дня мирового сообщества. Кажете, відправили або кого, ну таке відчуття, чи знаєте, там у своїх країнах виходили на вулиці і питали, хочете поїхати на саміт Кримського платформу? Почекайте, ну були президенти країн, ви кажете, кого-небудь. Президенти стран, офіційні дипломати були, представники глави міністерства. По поводу, вот давайте спросим у населения, у народа. Первое, коренной народ Крыма – это крымские татары, которые сегодня у нас в Украине, которые уже в Украине отстаивают, да, право на Крым. Раз. Второе, по поводу народа. Если мы возьмем все страны, вот даже Соединенные Штаты, Францию, Германию, везде есть регионы, где завтра, вот как Российская Федерация в 2014 году провела референдум, можно провести референдум, и там будут эти люди проголосуют за присоединение, ну, давайте скажем, к другой стране. Второе. Что сегодня говорит, что в Крыму люди довольны? Может, у вас такая информация? У меня информация о том, что Крым милитаризируется.
превращается в большой авианосец. Там проблемы с питьевой водой, там проблемы с рекреационной зоной уже, потому что турист там не развивается. Ни один крупный инвестор не зайдет, не будет развивать там портовую отрасль, не будет. Почему? Потому что там военное присутствие, там горячая точка, там никто не будет. Это практически превращение в серую зону. Только в серую зону, активно металлизирующуюся, под военную базу, под большую военную базу. Поэтому говорить, кто там хорошо живет, да, живут, можно кадровые военные Российской Федерации. Возможно, они будут, да, за то, чтобы Крым был. А вот же как там живут, например, крымские татары, которых там, давайте говорим, уже по тюрьмам, и все активисты уже выехали к нам на материковую, да, часть страны. Вот их нужно спрашивать, действительно, вот как вы там, как вам там живется, вот, коренным народом этого Крыма, который имеет право на эту территорию? Так, будь ласка, безумовно. Вы знаете, вот когда человек не жил, то жил в Крыму... Я очень хорошо Крым знаю, там очень часто был до 2014 года. Очень часто было. И у меня там много знакомых живет, поэтому я знаю проблемы Крыма. Послушайте меня, не знаете вы проблемы Крыма, я Крым знаю вдоль и поперек и каждого населенного пункта. Проблема в Крыму, мы сейчас говорим за коренное население, то, что вы понимали, когда Крым был в составе, ну, не был оккупирован, скажем так, и был в составе Украины, то крымские татары не совсем хотели жить в Украине, чтобы вы так себе на всякий случай понимали. Это была большая проблема, они ориентировались на совершенно другие народности, на совершенно другие народы. Это раз. Во-вторых, совсем другую страну. Другую страну, да. Это раз. Во-вторых, они там чудили такие чудеса, что вам оно и не снилось, вам честно вам скажу. То, что было самозахваты и территории, и домов, и квартир, и сел, и так дальше... Это огромная была проблема. И с крымскими татарами Украина в то время совершенно не дружила, совершенно не гладила их по голове и не считала их патриотами нашей страны. Они ими не были. Украина или местная мафия? Это важный момент. Послушайте меня как бы дальше. То, что касается... Вы еще побудьте там хотя бы раз на мае, 18 мая, когда идет Аллах Акбар и это вся толпа. В Симферополе людей вечером никто не выходит, чтобы вы понимали. И поножовщина, и все на свете. Там не так все просто, как вам кажется. Это два. В-третьих, как они будут относиться к нам? Вот я сейчас ехал на студию, как раз прочитал там... Ну, сейчас в центре такой мировой общественности больше интерес сейчас идет к Афганистану, чем кому-либо, к талибам. И там же у них тоже есть такой мятежный регион, под Джедар, по-моему, насколько я помню. Могу ошибиться где-то в букве. И они тоже так же стали и, ну... воюют с маджахедами, да? И что ответили руководители? Они сказали, предложили точно так же. Отключить свет, воду. Они говорят, мы ни свет, ни воду отключать не будем. Мы же не дикари какие-то недоразвитые. Это ответили маджахеды. Талибы, да, извините, да. Давай до того момента, что А теперь подумайте, как воду. Мы к этому всему отнеслись. Мы отнеслись, а теперь я расскажу про людей, которые там проживают, и когда мы отрезали свет и воду. Простые люди. Ну, і до цього питання пізніше. У мене коротеньке уточнення. Ви кажете, що ваші знайомі в Криму не хочуть повертатися до України. Скажіть, вони отримали російські паспорти? Так, вони отримали російські паспорти. Це, по-перше, це раз. По-друге, вони не здали українські паспорта, і їх ніхто не заставляє цього здавати. Будь ласка, хочете, залишайте собі. Вони голосували? І голосували на референдумі. Хтось не голосував. Це і так є. За що голосували? На псевдореферендумі в Криму? Я думаю, тут відповідь очевидна. Так, зрозуміло, за що вони голосували. Я хочу сказати, що вони... Це, от я зараз приведу приклад простих будівельників. Вони до сьогоднішнього дня вони працюють три зміни, у них працюють бригади, будують не тільки військові частини, вони будують санаторії, будують будинки для проживання. Вони розвиваються, це нам так здається. Нам потрібно, ми зовсім, знаєте, зовсім по-іншому дивимося, з різних сторін і з різної призми. Ми не повинні дивитися, у кого що погано і радуватись тому. Нам треба дивитися, як у нас повинно бути добре. От коли в нас стане хорошо, коли ми будемо дійсно розвиватися, коли в нас не буде тільки ці пафосних якихось дій, і не будемо ми будувати нашу економіку, піднімати людей, що вони будуть дивитися, скажуть, а в Україні живуть краще. Нам хочеться повернутися туди. Поки що їм Криму, не хочеться сюди повернутися, Донбасу, ви розуміли. Тоді ми будемо спокійно собі жити і не дивитися, що доброго, що хорошого у сусіда. А ми сильно робимо все для того, щоб повернути Донбас сюди. Ви бачите, зараз це частіше наші політики і керівники держави, в тому числі, кажуть, що а
може нам він і не потрібно його повертати. Хай собі там буде. Мені здається, Україна робить достатньо, тільки північний сусід цього не хоче. Я би хотів трошки, Вадим, спрощує деякі питання. Давайте просто повернемось. Те, ну, в цей час от якраз референдум. Питання в тому, не в тому, хочуть люди в Криму якісь не хочуть, якимось подобається, якимось не подобається. Питання в тому, що це наша територія. У нас її анексували з 2014 року. Наша задача повернути цю територію з людьми. Ми знаємо, що на сьогоднішній день на території Криму і з 14-го року відбувається і примусова, і добровільна паспортизація, і відбувається зміна демографії, тобто на території півострова з метою там формування чиновницького корпусу, з іншою метою прибувають різні люди. Тому питання, які там люди знаходяться, які у них бажання, да, дійсно, ми в будь-якому випадку враховуємо це питання, але з іншої сторони, ми не можемо тільки на цьому питанні зупинятись, тому що питання повернення Автономної Республіки Крим та міста Севастополя до України – це питання найвищого державного рівня, це питання міжнародного права. І в тому числі, вже в подальшому, це питання того, що там робиться населення. Те, що ваші знайомі будують там санаторії, дороги і бази – це добре, тому що після… Тому що у нас є матеріальні претензії до Російської Федерації, яка здійснює так званий ефективний контроль над територією. Тобто вона фактично є країною, яка анексувала територію, яка є окупантом, яка відповідає там за населення. Те, що ми здійснили заходи по відключенню світла і води, це заходи, які направлені на протидію агресору. І саме агресор відповідає за цю територію. Тобто ми не можемо з вами, з одної сторони, скажімо так, говорити про те, що нам у нас анексували Крим, з іншої сторони агресору надавати ресурси для того, щоб він, скажімо, легше себе почував, прикриваючись людьми. Це буде заперечення від Вадима, а там вже українці живуть. Звичайно, українці там живуть, і на сьогоднішній день… Кому ми відключили воду? Ми агресору чи Путін відключили? Але чи ж ви зрозумієте, момент, що ця вода, якщо ми відновимо постачання, навряд буде доходити до людей, які живуть. Дивіться, питання в тому, що коли ми говоримо про такі ресурси, про їх нестачу, ми говоримо про те, що такі ресурси, вони не використовуються на 100% населенням Криму. Да? Ми бачимо, що Російська Федерація на сьогоднішній день нарощує свій мілітарну силу на території півострова. Вона використовує ці ресурси не для людей. Ми бачимо, що її можливості Російської Федерації, вони, скажімо так, в фінансовому плані на сьогоднішній день в певній частині є безмежними. І нічого не складає проблем для Російської Федерації. Давно було це питання вирішено. Натомість вона так само з метою, щоб деякі політики на території України і населення Криму використовували таку тезу, що дивіться, Україна нам відключила воду, відключила Крим. Хоча Російська Федерація давно могла вирішити це питання. Вона цього не робить для того, щоб створити штучну напругу, в тому числі на території півострова. І те, що ми на сьогоднішній день озвучуємо такі тези, це підігравання країні, яка анексувала у нас частину території. Для чого ми про це кажемо? Я вам хочу довести декілька фактів, щоб ви зрозуміли мене. Під час того, як наші вирубили світло, підірвали стовпи, ви знаєте, в той момент ще якась кількість людей, яка колихалася чи туди, чи сюди, вони колихнули зовсім іншу сторону. Тому що, крім всіх інших друзів, у мене дуже друзів багато медиків. І коли люди повмирали на операційних столах і повідключалися всі прибори штучні дихання і так далі, тільки за того, що захотілося зірвати стовпи і не дати туди електроенергію, це ми, в першу чергу, ми провоювали проти свого народу, проти тих людей, які хотіли і мали в собі якусь мету залишитися з Україною, з людьми і далі в цій країні. Ми просто підірвали все, що можна було. Те, що політики кажуть, не кажуть, я вам кажу не як політик, не як чиновник, я вам кажу як проста людина, яка спілкується до сьогоднішнього дня з тими людьми, з простими людьми, зовсім не політиками. Вони ніколи в політиці не були, ніколи цим не займалися. Що але вони мають і що вони кажуть? Ними, виходить. Можна, дивіться, так, є так. Просто причина і є наслідок, Вадима. Ваші тези, вони дуже зручні, виходять з того, що Україна відключила світло, люди загинули. Я, наприклад, ніколи так не зробив. У нас є причина. У нас є окупація Криму. І наслідок цього сталися ті події, які сталися. У нас не сталося це просто, Україна вирішила відключити світло в Криму, тому що їй не подобались медики, ваші друзі, конкретні лікарні. У нас відбулася військова агресія на території України. А вийшло так, як вийшло. Це перше.
Друге, що стосується питання політики. Дивіться, от маніпуляції, прості люди, непрості люди. Прості люди і роблять політику. Кожен з нас роблять політику, і все, що ми робимо, це політика. Ми йдемо в магазин, це політика, ми їдемо в Крим, це політика, ми не їдемо в Крим, це політика. Тому розділяти прості, непрості люди, розумієте, тут в питанні Криму дійсно його доля залежить від... в першу чергу дипломатичного корпусу і вищого керівництва держави. Зараз так. Да. Що стосується інших питань, хтось політик, хтось не політик. Людина, яка каже, я не політики, там, я не політик, я не цікавлюсь політикою, це самообман, і це трошки лицемірно так казати. Тому що політика навколо нас, ми її учасники. Слухайте, коли у твоїй випадку. Країні йде війна, не можна казати, я поза політикою. Я вам хочу сказати, статистика каже, що у всіх країн, розвинутих країн, 2% тільки 2% людей займається політикою і інтересується політикою. 98 – ні. А в нас, мабуть, наоборот. Це перше. По-друге, що я хотів вам сказати про те, що зараз мілітаризується Крим, так? Так я вам хочу зараз сказати, що на сьогоднішній день військовий контингент Російської Федерації в Криму менший, ніж був український на момент захвату Криму. Що нам мішало дати відпір людям зеленим, якимось непризнаним ніким зеленим чоловічкам у Криму? Що нам мішало дати? Вадиме, це дуже гарне питання, але дане питання це вже те, що ми не можемо зробити знову. Розумієте? А потрібно тоді запитати в тих людей, чому вони це зробили. Ми ж бачимо і СМІ показують плівки ці, коли вони кажуть про те, що продали цей Крим. Просто вони сказали, можуть анексувати Крим. Це невелика потеря для України. А хто це сказав? А тепер сказав? Зараз треба спитати їх. А хто це сказав? Тут керівництво тут приймало рішення. Це десь є офіційна заява? Просто офіційно немає плівки, які публікують. Які нехай вони вийдуть. Я не чув таких заяв, кажучи. Цікаво. Просто прилі нужно проводити, що в це время було в Києві, происходило, де наші були воєнні начальники, які присягу давали Україні, а потім збіжали в Російську Федерацію, ті ж адмірали. І от хто би там давав приказ, вопрос, да, коли курировав Москва. Порошенко ще навіть не був президентом, Турчинов були исполняющие обязанности. Поэтому у нас еще не было даже стабильной власти в Киеве. И этим Российская Федерация воспользовалась. Поэтому это два, скажем, не нож даже в спину. Российская Федерация когда давала обязательства о том, что будет защита нашего суверенитета. Это было, скажу такое, даже давайте говорить, не нож в спину, это было, такое не то, что предательство. Скільки відсотків українських військових зрадили Україні, перейшли на бік Російської Федерації? 75%. 80%. Про які о каком опорі можна було би речь? Давайте сьогодні посмотрим, скільки перейде на сторону Російської Федерації. Я погоджуюся, є багато питань до того, як ми втрачали тоді. Є багато питань до того, і ми поймемо, наскільки мутна історія. Ми знаємо, що у нас сьогодні відбуваються переброски електроенергії між Російською Федерацією. У нас єдина від Совєтського Союзу залишилась енергосеть, і коли у нас недостаток, вони збрасують свою, коли у них недостаток, ми збрасуємо свою. Они существуют до сих пор, эти переброски. Это нормально, да, это единая энергосеть. То есть в каких-то других местах Украины это как было, так и осталось, а в Крыму ее взяли и отрубили. У вас есть какое-то логическое объяснение происходящего? Это какой-то перформанс? Это какой-то паноптикум? Я бы, насправді, не хотів би тут говорити про те, що відбувалося тоді, що сталося, як ми тимчасово втратили Крим, тому що цей час вже на повороті. В чому проблема, коли заходять воєнні другого государства, взривати мости, інфраструктурні об'єкти для того, щоб ті воєнні потім не могли тим пользуватися? Так, сука, ми взорвали мостов. То ж саме произошло з Кримом. От і все. Ні, та ви вже мирним населенням воюєте. Ні, з яким мирним населенням? Там была уже армия Российской Федерации, какое-то мирное население. Они не признали никого. Когда зашли зеленые человечки, захватили Совет министров Крыма, я это здание и парламент Крыма, я прекрасно знаю. И спросили, кто эти люди, чьи? Ни одна сторона в мире их не признала. Але ж всі тоді розуміли, а чьи це зелені чоловічки вже потім. Їх не признали. Зачем потім? Вот в этот момент надо было... Скажите, вот на секундочку, представим, да? Камчатка. Да? Камчатку. Просыпаются россияне в Камчатке утром, а у них захватили здание облгостом и администрации или острова, да?
И говорят, чьи это люди? Говорят, да не знаем, чьи люди. Ну ладно, тогда забирайте его. Так было бы в России. Хай Камчатка сама там они бы стерли с лица земли люди. Полностью это здание вместе с этими зелеными Пане человечками. Пане Вадиму, так, у мене так, питання, які у вас до цих моментів, коли зелені чоловічки захоплювали Крим. У мене так, питання до того керівництва. Давайте говорити про те, як повертати Крим. Які можуть бути шляхи, все ж таки, до саміту Кримська платформа. І давайте послухаємо фрагмент виступу президента України Володимира Зеленського. І Україна, я особисто буду робити все можливе, щоб повернути Крим, щоб Крим разом з Україною став частиною Європи. Для цього ми будемо використовувати всі можливі політичні, юридичні, перш за все дипломатичні засоби. У березні цього року було ухвалено стратегію деокупації і реінтеграції українського півострову Крим. Це перший фундаментальний документ, який визначає конкретику, конкретні кроки України у питаннях деокупації нашого півострова. Він мав би з'явитись ще, якщо чесно, у 2014 році. Нещодавно був схвалений закон також про корінні народи, який закріплює статус та відповідні права кримсько-татарської спільноти. Скасовано ганебний закон про вільну економічну зону Крим. До Верховної Ради України внесено законопроект щодо державної політики перехідного періоду на тимчасово окупованих територіях. Ми свідомі того, що наодинці, і ще раз вам вдячні, що наодинці наша незалежна країна, Україна, ніколи не зможе повернути Крим. Нам потрібна дієва підтримка на міжнародному рівні і підтримка на новому рівні питання деокупації українського півострову. Ось дуже важливий момент, на якому зробив акцент президент України, що самотужки Україна не зможе впоратися з Російською Федерацією. Тому тут треба допомога наших союзників. І дивіться, ось знову ж таки ця цифра делегати 46 країн. Насправді, ось тут це показало, хто є друзями нашої країни. Хто не побоявся Російської Федерації, тому що ви знаєте, скільки було заяв з боку російських політиків, з боку так званих очільників окупованого Криму про те, що будуть вводити санкції про учасників саміту Кримська платформа. Цікаво просто, які вони можуть вводити санкції, але тим не менше, це є показовим моментом. Ще один важливий епізод, ось тут важко не погодитись, чому такий майданчик. Кримська платформа, неважливо, як він буде називатися, але коли будуть говорити про деокупацію Криму, не з'явився ще там у 2014 році, коли все почалося. Я розумію, у нас сталася війна. Мало хто був до цього готовий. Всі сили кинули на Донбас, але тим не менше, минали роки, а про Крим забували. Так, да, я би хотів сказати, що насправді те, що зараз відбувся цей саміт, це дуже добре, тому що ми пам'ятаємо, ви правильно сказали, що в 2014 року були такі поодинокі, несміливі кроки з міжнародного співтовариства на тему анексії Криму. Тобто, якщо згадати першу резолюцію ООН, на яку є посилання в декларації з результатами саміту, то, відповідно, там, звичайно, казали про те, що в міжнародно визнаних кордонах українську територію там її цілісність визнають, але ніхто не називав відкрито цю ситуацію анексію Російську Федерацію країною-агресором і так далі. І впродовж років в даному випадку з'являлися нові резолюції, нові документи, нові міждержавні угоди, рішення міжнародних судів, які на сьогоднішній день вже повноцінно підтвердили питання військової агресії Російської Федерації, анексії Кримського півострова. Однак сказати, що на чому варто зупинитися, я з цим не згоден, тому що даний майданчик треба використовувати далі. І, на жаль, ми бачимо, що, незважаючи на те, що високе представництво було на цьому саміті, багато країн і так далі, скажімо так, останні міжнародні геополітичні події демонструють, що Україна все-таки для того, щоб посилити роль і цієї платформи, і свою роль на міжнародній арені, вона має розвиватися, реформуватися, тому що все-таки міжнародні партнери, яким вони не були, Російська Федерація так само відіграє велику роль
в світі економічному, політичному і так далі. І з нею рахуються, так же почали рахуватися з Україною, але рахуються і з Російською Федерацією. І от Україна в рамках цієї платформи має добиватися в точечних напрямках, які визначені в цій декларації, скажімо так, декласування Російської Федерації на міжнародній арені. Тому що ми бачимо, що міжнародне співтовариство, звичайно, нас підтримує, але без розвитку, без посилення своєї ролі, без виконання власних міжнародних зобов'язань, Україна не, ну, скажімо так, не може сподіватись на безумовне виконання іншими партнерами і таку миттєву реакцію щодо, наприклад, анексії. Але знаєте, подеколи ми бачимо таке політичне лицемірство, коли наші, як ми їх вважаємо, друзі, нас у цьому підтримують, потім їдуть на зустріч з президентом Російської Федерації, зовсім інша риторика. А потім наші там наш міністр закордонних справ розводить руками, як же так? Дивіться, ледве не зрада. У кожного є свої інтереси. Відповідно, для того, щоб мати більше важелів впливу, треба бути цікавим. Україна покладає просто великі надії на наших західних союзників. Дивіться, треба вже знімати ці рожеві окуляри. І розуміти, ніхто, ніж ми самі, не поромося. Дивіться, питання в тому, що треба бути цікавим на міжнародній арені, щоб їздити до цікаві? Нас. Ми цікаві, але для того, щоб бути ще цікавішими, ми маємо бути економічно цікавішими іншим країнам. На сьогоднішній день ми бачимо, що інтереси західних партнерів певним чином, наприклад, були зосереджені на Північному потоці-2. Але ми бачимо, знову ж таки, що арбітраж Європейського Союзу так само, даний проєкт хоч і буде запущений, але вже на половину будуть потужності даного проєкту зменшені за рахунок рішення Європейського Союзу. І це такі рішення міжнародних партнерів, вони прямо залежать від позиції України, від цікавості партнерів до України, від нашої потужності економічної і так далі. Тому я би не сказав, що це зрада. Да? Це, ну, є такі певні закиди. Це просто ми маємо розуміти, що у кожного є свої інтереси. І ми, ну, скажімо, вимагати, щоб всі країни відмовились від своїх інтересів заради України. Здається, теж Олексій Арестович казав, що Ангела Меркель зрадила Україну. Ну, дивіться, мені це теж не подобається, і рішення Заходу про Північний потік, але в даному випадку ми все одно маємо бути, ну, реалістами, і ми маємо робити все для того, щоб посилювати цікавість України для міжнародних партнерів, для того, щоб вони жертвували своїми економічними інтересами заради нас. А в даному випадку робота має йти в цьому, ми маємо показувати певну позицію по Криму. Ми зараз це робимо, тому що певний час... Питання, яке вам ставив кілька хвилин тому, чому не показували таку ось позицію попередні роки? Дивіться, ви не отримали відповідь, а відповідь дуже проста. Не можна сказати, дозвольте я коротко закінчу. Так ви дуже довго говорите ні о чому, розумієте? Ну давайте наказати, що ні про що, дуже важливо. Я коротко закінчу, ви цікаво розповісте. Ви цікаво розповісте, дивіться. Значить, після 14-го року Україна була в топі. Давайте, ви задали вопрос. Так я ж і вам поставлю до питання. Дякую. Отже, скажу, відповідаючи на наше питання. Я бачу, ну, робота в будь-якому випадку йшла, але, на жаль, напевно, потужності МЗС того часу, можливо, не вистачало. Можливо, зараз МЗС пожертвувало якимись напрямками для Кримської. Може, бажання не було? Я бачу, що, в принципі, Україна відстоювала свою позицію щодо Криму впродовж багатьох років. На сьогоднішній день просто ми бачимо більше робить МЗС і Україна для цього. Чому це відбувалося? Ну, треба запитати у міністра МЗС колишнього і сьогоднішнього. От ви знаєте, на всі питання відповів президент. От тільки що в зверненні. Я коротко, я не буду так довго казати. Він сказав, що ми все зробимо для того, щоб разом з Кримом піти в Європу. Значить, ми ніколи не повернемо Крим, тому що нас Європа зовсім не чекає. Вони відкрито кажуть, що ми вас не візьмемо. У нас навіть немає плана в цього. Я згоден. Ви ще раз згадуєте виступ президентки Естонії? Ні, тільки що сказав Зеленський, що ми разом з Кримом підемо в Європу. Розумієте? Я розумію, але я не почув його словам, що нас Європа не хоче бачити. Ну, то Європа каже нам, що ми вас не візьмемо. А ми підемо все рівно. Нам потрібно дійсно розвивати свою економіку, свою країну. Без цього нічого не буде. Як ми цього не зрозуміємо? Нас просто пинають як собачку якусь. Ідіть гавкайте на того чи на того. І зробили з таким зоною розміни. Ніколи ні одна держава своїми інтересами не поступиться заради іншої. Тому що, як сказав великі люди, сказали,
у держави є один інтерес, це свій, більше нічий. І друзів в них у держави немає. І вони ніколи не поступляться цими інтересами, особливо заради України. Від України, щоб ви зараз не надівали, як ви кажете, рожеві окуляри, от від України вже всі втомилися. Ми не зовсім не відповідаємо тим вимогам, які на нас покладалися, на нас бачили. Ні корупція, ні економіка. Ми все продали, розваляли і далі крадемо і тягнемо цю державу, щоб її розірвати до кінця. От і все, що дякую. Ми робимо. Чому пан Ігор, а потім Владислав. Я відповім на вас вопрос дуже коротко. Почему, собственно говоря, в 2014 году не было Кримської платформи? Потому что Украина была в топе европейских новостей. Действительно, вспомните, мы действительно были интересны, и нас действительно обсуждали, нас действительно принимали, горячо поддерживали, причем я без иронии говорю. А сейчас не так, а нас забыли, от нас устали, мы надоели, у нас жуткая коррупция, нам постоянно тычут нос, что у нас, что вы с коррупцией. Как вот колумнист один американский написал Форбсе о том, что у него такая еще фраза красивая такая, что вот мы, значит, правительство Украины начало движение назад от борьбы с коррупцией. Що було движення вперед? Тож таки, я конкретно не почув відповідь на питання, часів президентства, вже буду казати прямо, про Порошенка, не було подібних майданчиків. Тогда ми були в топі новостей в Європі. Сейчас необхідно о себе напомнити. Ми пытаемся напомнити в виде этой платформи. А як це взаємопов'язано з Посмотрите, как они проводили это мероприятие. Я уже молчу о бординах, которые Зеленский щедро разбрасывал. Це ви вже в інший бік абсолютно. А знаєте, чому? Тому що, ще одну секунду, звідти, да. А тому що їм було удобно, їм було хорошо. Зачем їм було о чому-то говорити? Вони грабили ту страну, їм дали можливість грабити ту страну безнаказано. Вони їм дали тому же Порошенка, Турчинову, Яценюку. Где вони все ще всі великі? Кто в Англии, кто в Америке, кто еще где-то. Они разграбили эту страну, им дали возможность грабить. Зачем им еще с кем-то ссориться? Вели бизнес они с Россией. Вели. Продавали там свои товары? Продавали. Покупали в них? Покупали. Зачем им было что-то с кем-то ссориться? Это просто вот этих людей надо сразу сейчас, чтобы они пока уже не поутекали все, да, ходят по Лондону, конфетки кушают. Вот тогда их надо было всех взять и привлечь. Почему они сдали Крым? Начнем с этого. Почему началась война в нашей стране? Всех надо было спросить. А сейчас кого спросить? Януковича, они спросите, надо, он издал страну, его надо привлекать к ответственности. Причем здесь Порошенко и Турчина вообще, объясните мне. Янукович, я согласен, что этот предатель убежал со страны. Евгений, тогда в 2014 году мы создавали армию, у нас волонтеры, у нас не было оружия, о какой дипломатии можно было говорить? Тогда дипломатия были военные действия. Военные действия для того, чтобы у нас до конца не захватили Донецк, потом не пошли на Запорожье, пошли на Мариуполь и так далее. Вот о чем тогда думал руководство, которое было тогда при власти. Он не думал тогда о каких-то дипломатических семинарах, да, конференциях. Это сейчас мы уже можем, когда у нас такая армия, думать о каких-то таких мероприятиях, и у нас другой уже совсем фокус, у нас другие приоритеты, тогда другие задачи стали. Задачи стали просто территориально отстоять страну, а не думать о каких-то больших симпозиумах международных. Теперь по поводу возможности, когда мы вернем Крым. У нас есть единственная возможность вернуть Крым. Зеленский не сказал, можно. Давайте все-таки, у нас была важка боевая фаза в 14-му 15-му роках, але потім, коли трохи все ж таки відступало, це можна було запровадити? Акцент був зроблений на окупованій території Донецької і Луганської областей. Чому? Тому що вони не ввійшли офіційно в состав Російської Федерації. Там здесь більше... Що заважало паралельно створити подібний майданчик? Під окупацією Криму? По Криму? Так. Ну, є і дипломати міжнародні. У нас зараз триває війна на сході України, але все ж таки зробили саміт. Ну, ми розуміємо, що ресурс, мабуть, теж і МЗС, він не всемогущий, і вести одразу в нескільких векторах направлення. Лише у грошах, так? Ну, я думаю, в тому числі. В ресурсі, в будь-якому випадку. Мені здається, коли стоїть питання повернення своїх територій, ну, треба все ж таки більше витрачати гроші. Звісно, і дай Бог, щоб це було. Ви знаєте, що зараз показала ця платформа? Ми можемо всі з вами ссориться, ругаться, драться, еще что-то. Нас рассудит один момент, это время. Вот время только покажет, сработает эта платформа или не сработает. Я вот могу сразу сказать, что она не сработает. Сейчас все наши великие представители других держав, которые приехали, все замы министров, министры какие-то, выразили озабоченность, даже не глубокую, просто выразили озабоченность и сказали, что мы создадим группы, дадим по человеку с государства, чтобы оно участвовало в этой рабочей группе.
я еще раз повторюсь, создавать и поднимать этот вопрос. Мне сподобався виступ міністра закордонних справ Австрії, який, здається, там джунглями назвав Російську Федерацію. Ви кажете, ну, такі ми радуємося, тому заяви. Що кого-то обзивати. Ну, треба по-другому. Надо, поки ми не перестанемо радуватися чим-то горю і почнемо радуватися своїми побідами і щастю, у нас така і буде жопа, да, в цій країні, извините за выражение. Нужно совершенно повернуть свое мировоззрение и начинать, я еще раз говорю, развивать свою страну, становиться сильной, развитой, мощной державой, с которой начнут считаться. Пока этого не будет, и пока второй фактор, пока не сядут лидеры стран, которые могут влиять на весь мир, и не сядут, не переговорят, никакие ни министры, ни замы, ничего не даст. Что касается дипломатии, еще одну секундочку отвечу. Вот позавчера было 200 лет городу Белград. Это город, который... 200 лет – такая дата, которая Верховная Рада приняла постанову, Кабинет министров принял тоже постанову о праздновании визначних дат Украины. Что я вам хочу сказать? На это празднование этого города, я был там, да, приехали 6 иностранных делегаций. Один министр иностранных дел Болгарии. А теперь давайте спросите, кто со стороны руководства страны приехал? Зараз так хто поїхав на святкування Богдана, хто поїхав на сайт Кримська платформа. А я скажу сейчас почему. Потому что с нашей стороны не приехал никто с руководства страны. Не дали ни копейки на то, чтобы что-то там сделать. Это раз. Во-вторых, то поленились бы хотя бы телеграмму, пришлите, что поздравляем вас с 200-летием. Единственный человек, кто это сделал, это Разумков, это правда. Больше никто. Я к чему это говорю, чтобы так сравнить вам, да? Что это не город. Не дата, это люди, которые там проживают. Пока мы не будем думать о тех людях, которые живут у нас, уважать их, любить их и развивать нашу территорию, никто к нам не приедет. Нас будут смотреть как на чебурашек, и никто с нами не будет вообще не иметь никаких отношений. Так, Владислав. Можно подытожим? Сильная экономика, сильная армия. Почему нам важна всегда поддержка Запада? Потому что если Российская Федерация, я очень на это надеюсь, у них для этого есть все основания в будущем, ослабеть внутренне, потому что у них есть горячий Кавказ, у них есть точки такие горячие, которые могут ослабеть. Плюс давайте физическая смерть авторитарного лидера, да, который тоже там держит практически всю власть в своих руках, команда его держит власть в руках. Это будет та возможность, которая возможна нам, когда у нас будет сильная армия, сильная экономика, поддержка Запада, вернуть Крым. Ну никогда, вот Зеленский не сказал про еще один путь, военный путь, но когда это время нужно? Зараз ви кажете про те, що... Ну, це територія вже другого государства, другого пути у нас не буде. Дипломатично його ніхто, скоріше всього, нам не віддасть. Військовий шлях треба було застосовувати у 14-му році. Ні, ми не змогли зробити, тому що ті, хто повинні були застосовувати, вони біжали в Російську Федерацію в тому числі і передавали государство. Щоб ви розуміли структуру всіх вооружених сил, такі рішення приймає Верховний Головнокомандуючий. Не може прийняти ні один генерал, ні командуючий. Правильно. А Верховний Головнокомандуючий... Де наш був главний Верховний Головнокомандуючий? Продали цю територію за какие-то ковришки, и не более того. Все. Он был уже в Ростове, или где он там был? Наш главный. Ну, зараз про різних людей абсолютно кажете. Вы про Януковича, вы про пана Турчинова. Я понимаю, что Турчинов Турчинов и Порошенко еще не был президентом. Главный верховнокомандующий у нас был тот, кто бежал и предал Украину, это Янукович. Здесь не надо говорить ни о Порошенко, ни о Турчинове. Янукович предал страну. Янукович написал письмо Путину о вводе войск Российской Федерации в Украину. Кто предал страну? Кто главный командующий будет тогда? Чьи министры убежали? Чей адмирал убежал? Причем здесь Порошенко и Турчинов? При Януковиче я не фанат Януковича, хочу сразу сказать. Но при Януковиче был и Крым, и Донбасс. Ну, конечно, потому что Янукович ездил постоянно на поклон в Москву. Ну, правильно, конечно. А что делать? Если, ну, конечно, что если же у делать? Тебя рядом стоит сосед с дубиной здоровой, ну, конечно, трехметровый, да. А ты карлик, да. Метр двадцать. Надо армию разворовывать свою, не иметь свою армию и в это время ездить на поклон в Москву. Вот это выход был всегда у нас. Слушайте, будет сильная армия, никто уже никому на поклон никогда есть не будет. Ни на Запад, ни на Восток. Вы в это верите? Вот вы сейчас говорите. Верю. Вы верю. Говорите, что... Вы знаете, что... Я в это верю. Наша армия входит в десятку сильнейших армий уже. Мира. Нет. Вы об этом даже не говорите никому. И никогда мы не войдем. Потому что, чтобы была армия мощная и сильная, нужна экономика, чтобы можно было вложить в нее. Я все. Сказал, сильная экономика, сильная армия. А это связанные вещи. А мы что-то делаем ради экономики. Порошенко украл с стороны все, вывез все, что можно, добил ее просто до ручки. Какая нахер экономика? Теперь смотрите дальше. То, что касается... за словами, нас может дети дивитися, я прошу. Теперь смотрите дальше, то, что мы говорим, помощь европейских государств. Я вам приведу маленькую помощь европейских государств в военной нашей структуре. Для пограничных войск Великобритания выделяет кредит для строительства катеров, пограничных катеров.
Но условия следующие. Мы вам выделяем кредит, не деньги, выделяем кредит. Вы берете кредит с процентами, но строите не в Украине эти корабли, строите во Франции. Значит, мы даем заработать Великобритании, даем заработать Франции, платим деньги, возвращаем кредит и возвращаем еще и проценты, даем рабочие места и даем заработать другое государство, и на выходе получаем... Катера. Ну, катера, да. Получаем эти катера. Это очень важно. Это очень важно. Но важно то, что Николаевский завод судостроительный, мы его развалили, разрезали и закрыли, который выпускал авианосцы и который выпускал боевые корабли. Мы его у себя уничтожили, а нам запрещают у нас в стране строить. Так какая же нам помощь тогда? Спасибо. Він так гарно говорить, знаєте, таке, якщо послухати, то там до 14-го року у нас був Едемов сад, і тут раз щось сталося. 2010-го по 2016-го. Так, анексія і щось ще, камні з неба. Ну дивіться, питання в тому, що ситуація, в якій ми опинилися в 2014 році, вона продиктована не одним днем, не одним місяцем і так далі. Це, на жаль, як мінімум з 2010 року така грабіжницька і абсолютно невдала, незграбна державна політика, яка привела до фактично небоєздатності армії, до занепаду економіки, до величезних протестів по всій країні проти влади і так далі, і так далі. Тобто ми сказати, що це сталося раптово, це буде неправильно, тому що є причина, є наслідок, знову ж таки, наслідком. І ті наслідки, які настали, є в прямому зв'язку, знаходяться з правлінням партії регіонів і Віктора Януковича, і всіх голів місцевих державних адміністрацій, і уряду Криму, в тому числі, і начальників відділів, і заступників, і так далі, і так далі. Вадим Шкарівський, тому... за вашими словами, має відношення до анексії Криму. Віктор, к 91-му году. Можна, да, звичайно, звичайно. Це молодий чоловік, а я був у вашому возрасті. Тогда. Так, тут же эджизм у нас начинается. Я не против. Я просто это видел. Понимаете, мы стали на путь периферийного капитализма. Периферийный капитализм, вот мы тогда в 91-м году тоже были молодые люди, мы верили в те сказки, которые нам рассказывали всякие Кравчуки, которые пришли из политбюро. Вот. И они нам рассказывали, что мы будем жить как во Франции. Но при этом они избрали путь, они же принимали решение, не я же принимал решение. И не Вадим принимал решение. Они принимали решение. Вот эти партноменклатурщики, которые, так сказать, сидели в нашей стране. И они приняли решение, что мы свой высокотехнологичный сектор пускаем под нож. Это было принято в начале 90-х годов. И если Беларусь высокотехнологичный сектор сохранила, пусть как-то их как угодно совком называют, но они высокотехнологичный сектор сохранили, а Украина пустила под нож и стала страной периферийного капитализма, которая торгует людьми и этими самыми и ресурсами, и у себя уничтожила все. Мы в Америку продавали ракетоносители. То есть, представляете уровень развития? Еще какой-то... до торговли людьми. Можно тут вот. Ну, как какими людьми? Они ездят, обрабатывают поля в Польше. Это что, не торговля людьми? Торговля чистой воды. Мы торгуем людьми, извините, в публичные дома тоже толпами отправляем девушек. И не только девушек, кстати. Значит, то есть, вот я бачу, ви дуже розбираєтеся в цьому питанні, пане Юре. Давайте не казати таких осів, торговля людьми. Це общеізвісні факти. І те, що українці працюють у Польщі, ну це абсолютно визнане нормальне факт. Так само в Європі це нормальна справа, коли європейці їздять до інших країн і працюють. Скільки в новостях сообщений Інтерпола о том, що українських дівчат там отлавлюють, якісь банди там існують по торговле людьми. Ну, это же постоянно в новостях существует. То есть, и что, наш режим этого не видит? Видит. И что, он это не видел в 90-х, не видел в 2000-х, не видит сейчас? Да, они одинаковые. Просто они прошли эту эволюцию. Понимаете, с каждым годом все становится хуже, хуже и хуже. И тут проблема даже не в Януковиче, каким бы он там ни был. Проблема в том пути, какой был принят, так сказать, принят украинским руководством в начале 90-х годов. А сейчас мы это все отгребаем. Дякую, пане Артеме. Я спробую, так цікаво буде, звичайно, як минулий доповідач, спробую своєю юношеською наївності висловити думку. От, що, звичайно, я погоджуюся з тим, що да, з 91-го року, ну, ми не можемо, знаєте, взяти до 2010-го і після 2010-го до 2014-го. Да. Все, звичайно, так, як ви кажете, були керівники, але ж я думаю, що це дуже шкідлива теза говорити, що хтось приймає рішення, хтось винен.
ми там прості люди, ми там вірили і так далі. Кожен з нас несе відповідальність. На кожних виборах ми голосуємо, хтось не голосує, той ще більше несе відповідальність, хто не голосує, бо він не знехтував своїм шансом. Дійсно, у нас багато проблем, але на сьогоднішній день, дивіться, насправді і у кожного з нас в руках є щось змінити, і є вибори для того, щоб ви могли брати керівника, який правильно щось пообіцяє, правильно щось зробить. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, обговорюємо Кримську платформу, маємо ситуацію, з якою вже стикнулися. Да, в 2014 році є багато питань до тих, хто був при владі, але на даний час наша задача як держави, як громадян, робити все для того, щоб найближчим часом, з урахуванням того інструментарію, який є, повернути територію Криму. Як ми це зробимо, це буде видно. Однак на сьогоднішній день, ну, знову ж таки, це дуже шкідлива тема знімати з себе відповідальність за те, що відбувається. Тобто навіть ми з вами, прості люди, як ви кажете, ми так само несемо відповідальність за те, що відбувається. І, скажімо так, озиратись назад, тільки озиратись назад, казати, що хтось погано підняв рішення, ми розгрібаємо, як все погано, ну так, треба взяти відповідальність на себе і далі робити так, як ви вважаєте за потрібне, для того, щоб покращити ситуацію. Я так розумію, що так, будь ласка. Секундочку, економічно, тому що я все-таки закінчив і маю друге образування економічне і фінансове. Я вам хочу огорчити. Візьміть, будь ласка, статистику і посмотрите, до 13-го року економіка країни наша розвивалась. Не падала, а розвивалась. ВВП країни досягав до 12%, ми практично обгоняли Китай. Ми розвивались, хороша була розвита країна. Потім пішла Україна без Кучми, Кучму геть і все остальное, пішли цвітні революції, і ми почали падати. Як тільки починає, ні одна країна світу не розвивалась і не розвивається, якщо відбувається зміна влади такими путем, як воєнні перевороти, да, і так далі. Ну, крім Чилі. Чилі, вона як ісключення таке небольшое там. Хто там воєнний? Но, тим не менше, ні одна країна не буде розвиватися. Ми розвивались. З 13-го... Артем, смотрите, з 13-го года у нас падение экономики, и при том каждый день все больше и больше. Если мы говорим о том, что вот это Янукович и его там партия регионов все разворовала, украла. 8 лет прошло уже без Януковича, без партии регионов. Что мешало выстроить эту экономику, выстроить страну так, как вы хотите и так, как хотите? Я говорил и буду всегда говорить. Не було б Майдана, у нас би був би і території, і страна була б прекрасна. Дозвольте коротко. Маленьке зауваження, не кольорова революція, помаранчева, тому що хтось може не так сприйняти ці слова. Я коротко відповім, знову ж таки, Вадиме. Да. Звичайно, кожен має право ставитись до Майдану і до будь-яких революцій, як він має. Але питання в тому, що, знову ж таки, вони не виникають от просто. Все було добре. Ані за бабки виникають. Ні, все було добре, і отак у нас виник Майдан. Дивіться, все, що відбувається, всі революції, всі протести, вони не були на рівному місці, і, звичайно, ви кажете, да, там, розвиток економіки і так далі, але разом з цим були інші процеси. На сьогоднішній день у нас щось добре, щось погано, і, на жаль, коли переважає негатив, стаються масові протести. Якщо ви колись були учасником такого протесту, ви маєте знати, що жодні бабки не втримують таку величезну кількість людей в тривалий час в рамках протесту. Тому, звичайно, якась частина могла бути присутня. Скажіть, зараз не все добре в країні? Чому зараз у нас немає революції? Вона стала в десятки, якщо не в сотні разів стало. Я можу сказати так, що я згоден, що звичайно за час після Януковича так само можна було щось побудувати, але ви ж бачите, на жаль, ми з вами в стадії еволюції, наша країна проходимо певні етапи, цей етап теж для нас от є випробуванням. Чому зараз немає революції? Тому що я думаю, що на сьогоднішній день, якщо на шальки терезів покласти позитивні і негативні речі в нашій країні, поки що позитивні речі переважають. Як воно буде далі, буде залежати в тому числі від нас і від нашої вимогливості до влади. А що позитивного? Я можу сказати. Одна ремарочка по поводу ВВП. От мені так нравится, коли економісти на міжнародники цим спекулюють. Ми повинні розуміти, що в Російській Федерації, в Китаї зараз ВВП теж росте. І дуже хороший там ВВП. Вопрос в другому. Кому потім, між ким розподіляються благи? Якщо 10 чоловік, грубо говоря, в стране распределяют между собой все благи, а остальной народ в нищете живет, то ВВП будет хоть 1000 раз расти, но народ будет бедствовать. Вот, то есть вот этот показатель ВВП роста развития страны, да, в Китае тоже сильный ВВП, но как там живет средний китаец, вы спросите? Да, то но есть, уже как бы, лучше, да? Чем то плохо. Есть, ну, кто я вам такое сказать, сказал? На 4 квадратных метрах в среднем, да. Сколько там, да, на китайце, там 7 или сколько квадратных метров? Когда вы были ну, в Китае? Ну, я не знаю, а насколько я, в Китае, я не был в Китае, я знаю статистику, уже 7 квадратных метров там, по-моему, на китайце. Ну, вы наверняка знаете, вот это то же самое, как говорит, мне там знакомый спрашивает, когда я в Штатах был,
как там в Штатах, я говорю, как там? Я общался с делегатами, с политиками, я общался с учеными, да? Я только поехал в Бостон, вот в Бостон, какой-то там такой, скажем, пригород, и увидел, как там другие американцы живут. Вы тоже, может быть, были в Китае, но вас не возили в Китай, где действительно живут те, кто пашет на вот этот ВВП. И как они живут, мы будем видеть. Или вот. То есть, поэтому смотрите, вы ВВП сейчас... и как живет страна, это, и как живет народ, сейчас... это большая разница. Я с вами согласен, но вы сейчас просто отрезали от украинцев вообще возможность вообще хорошо жить. Нет, потому что мы будем хорошо жить, нет, это, смотрите, я в этом уверен просто. Послушайте меня, смотрите, потому что если есть ВВП, у нас руки, мозги, все есть. И кто-то его распределяет, то это еще есть шанс, что с этого ВВП что-то достанется и простому человеку. А когда его нет в ВВП, то его распределять нечего. То простому, как я сказал, пересечному украинцу, то вообще ничего не достается. Ему вообще ничего никогда не достанется. Пока не будет ВВП, одно дело, кто распределяет, другое, что его нет. Ми в мінусі, знаєте, скотилися до причин і наслідки. Давайте все ж таки, ось на самому початку ви, пане Вадиме, сказали, що треба садити за один стіл більш серйозніших гравців. Так? Я розумію, що це президенти країн, президент Російської Федерації, там канцлер чи канцлерка Німеччини, не знаємо, побачимо. Президент Франції, президент Сполучених Штатів, ну, звичайно, президент України. Великобританію. Запрошую, ну, ось Зеленський же заявив, будь ласка, Російська Федерація, ми запрошуємо вас на Кримський саміт. Приїжджайте, будемо говорити про деокупацію. Що ми почали чути з боку Російської Федерації, там, зокрема, від Лаврова, що у нас неонацистський шабаш, що у нас тут зборище зрадників і так далі. Про що говорити з Російською Федерацією? Ви зараз мене запитаєте? Так, ну ви ж кажете, треба садити за один стіл Російську Федерацію. Якщо взяти із того складу, який був на саміті, вони могли когось відправити якогось, навіть не керівника управління чи відділу. Заслугового козачка такого. Ні, просто якогось консультанта якоїсь адміністрації. Тому що для рівня вони розуміють, що, ну, давайте чесно скажемо, поки не будуть знову ті люди, які ви зараз перерахували, поки вони не сядуть особисто за стіл, ніхто нічого не вирішить. Це по-перше. А по-друге, ніхто не буде понижувати свій статус. Хто повинен був приїхати з Російської Федерації? Путін до замміністра транспорту якоїсь держави. Ви що, смієтеся? Ніколи він цього не зробить. Він вже поважає свій статус. І точно так же зробить і Байден, і точно так зробить Меркель, і точно так же зробить і Джонсон. Понімаєте? Ніхто цього не зробить. Якби Російська Федерація підтвердила свою участь у саміті, то, я думаю, ми б знайшли трохи інший формат і зібралися в 4-5 за одним столом. Він чітко сказав, як робиться це все організаційно. Я це дуже добре розумію. Хто не працював, він цього не зрозуміє. Він правильно сказав. Ніколи ніхто не робить, давайте зберемося, приїдемо, поговоримо, може щось придумаємо. Ні, це кропітка робота всіх структур юридичних, іноземних справ і так далі. Це дуже велика кропітка робота. І вони вже не приїжджають, що ми, може, щось придумаємо. Ні, вже все рішення. Я знаю, рішення, дуже довго ухвалювали Кримську декларацію, там вже все відбувалися готово. Дискусії. Всіма вже підписано. І на 80% пішли, все ж таки, врахували позиції України. Скажіть, як кримнашисти можуть приїхати на платформу, где вопросом стоит деаннексия, да, не деоккупация, еще раз говорю, деаннексия. Это очень важный момент. Это очень сложный кейс для наших дипломатов. Почему? Потому что Крым сегодня это не оккупированная просто территория, это уже часть другого суверенного государства. В этом вся проблема. И крымнашисты, я так называю, да, ну не приедут они на платформу, где решается вопрос, потому что возврат, часть уже, как они считают, их территории. Але вы погоджуетесь, что без Российской Федерации питание деоккупации Крыма на вырешится. Да, конечно. Конечно, не решится, потому что это часть их территории. Если мы будем даже завоевывать ее обратно, то без Российской Федерации это не решится. Какие тут могут быть варианты? Какие можно выиграть наступные майданчики, я не знаю, чтобы все-таки зібрати... Подогревать информационно это все, постоянно. Постоянно подогревать информационно. Ну, и наращивать силы. Смотрите, еще раз. Вот все, что бы вы не подогревали, все, что вы бы не делали, в каждого государства есть свой экономический интерес. Конечно. И что бы вы ни делали, они скажут, ну, Украина, ну да, есть там где-то Украина, пусть будет, но у нас теперь будет газ, у нас будет нефть, у нас будет... Перед тем, как встречался Макрон с Зеленским, он был в Путине, у Путина, да, в России, в Москве. А это до того, что Меркель по этой встрече с Зеленским... И Меркель тоже там же была, да. Что вынес из встречи, Россия вынесла со встречи с Францией? Они прямо на этой встрече, на этом саммите подписали вот такую стопку договоров больших экономических развития между государствами, торговых и развития государства. Что вынес наш Зеленский и наш президент?
Ну, озабоченность, хорошо. Меркель то же самое. Она поехала, я больше чем уверен. Она для Германии, для своей страны вынесла кучу полезных решений и кучу экономических решений проблем. Что она, у нас она прямо показала. Возложила цветы к неизвестному солдату, потому что это память. Представляете, государство, которое является, ну, оно не родина фашизма, но большинство фашизма мы связываем с Германией, да? Переступить через все, она понимает, что это история, что этого нельзя допустить никогда, развитие фашизма, пошла, возложила. Она дала четкий сигнал, что и как нужно делать. Только если наши не допетрают до этого, еще не понимают, то вот был визит, да, Меркель? Что мы получили от визита Меркель? Давайте конкретно, что? Вот я привык конкретно смотреть, для меня проще потрогать руками и понять, что это такое. Что мы получили? Она даже Владимира дорогим не назвала. Александр, це дуже важливо. Дякую, так, Артема. Ну, дивіться, питання щодо даної платформи. Вона має декілька цілей, ну, як правильно сказали, інформаційно. Однак ті напрямки, які визначені в декларації, от по ним необхідно працювати. Наприклад, питання санкцій, питання посилення санкцій, питання торгового співробітництва між Україною і нашими міжнародними партнерами, воно, наприклад, може дозволити витіснити з ринків нашої країни, європейських країн, певних російських представників і так далі, по іншим напрямкам може працювати. Сказати, що це панацея і вирішиться все там, мало вирішитись на цьому саміті, чи вирішиться через тиждень, ну це самообман. Однак, знову ж таки, це додатковий інструмент, це не панацея, це один з інструментів, який може використовувати Україна. Як? От різним чином. Інформаційно, практично, дипломатично і так далі. Щодо ось цієї Кримської декларації, ось є така інформація, що деякі пункти Україна хотіла подати більш жорсткішими, а європейські країни все ж таки просили бути десь там більш-менш лояльними у тих чи інших питаннях, але все ж таки на 80% врахували позиції України. Ну дивіться, ну все ж таки є Кримський саміт, прекрасно. Як часто він буде відбуватися, поки що складно сказати. Зеленський хоче, щоб кожного року ми чуємо десь такі заяви, що грошей немає на проведення саміту кожного року, здається, там від заступника міністра закордонних справ лунала така інформація. Якщо в додачу до Кримського саміту певні кроки з боку України, якими вони можуть бути? Чим ми можемо, не люблю це слово шантажувати, але в даному випадку я його застосую, чим можемо шантажувати Росію? Євгеній, смотрите, очень важный момент. Я, как сказал, по поводу ослабления внутренней позиции Российской Федерации, нужно понять, что игроки ключевые сейчас в Европе, это вот правые Германии, Ангела Меркель сделали, да? Почему? Потому что, почему они ключевые? Потому что Германия сейчас является донором финансовым Европейского Союза. Та же Польша, та же Эстония, они дотационные. То есть они больше берут от Европейского Союза, чем отдают туда. И есть, мы должны сейчас сильно развиваться самостоятельно, мы должны сейчас иметь поддержку, контакты с Западом, но мы должны понимать, что вот что международная политика в том числе строится на личностях. Если сегодня хорошие отношения, например, сегодня хорошие отношения у Ангела Меркель с Путиным, так назовем это, да, хорошие дружеские отношения, то завтра ни одного и второго, ну давайте не будем говорить, мир это естественные процессы, да, может все переиграться, может, да, кого-то не стать, может кто-то уйти с власти. Вот, ну и тогда немножко все поменяется, все переиграется. И та страна, которую сегодня, например, взять Германия, которая финансирует Европейский Союз, по сути, финансирует, потому что те же Испания уже будут скоро, наверное, дотационные. Вот. Уже може другою начать риторику. І вот але якщо вони маючи вот... зі зміною влади може змінитися якийсь політичний вот курс, то Російська Федерація, здається, не зміниться, незважаючи, хто знаходиться при владі. Вот. Дуже важливі внешні і внутрішні фактори. Внутрішній фактор – це наше сильне розвиття як економічне і воєнне, а внешній фактор – це вот, є поняття вот сьогодні вот геополітики, вот цих личностних контактів. Да? Поміняються личностні контакти. Ми, звісно, якщо у нас будуть мудрі дипломати, мудре руководство, должны воспользоваться этим моментом. Пока піде Путін. Нет, мы не должны, ничего ждать. Мы должны организовать такие платформы. Мы должны информационно давить. Мы должны дальше развивать свой оборонный комплекс, армию свою, экономику поднимать. Вот мы над чем должны работать. Но геополитика есть геополитика. Оно очень красиво звучит, но мы должны очень абсолютно сильно развиваться и строить новую армию. У нас даже на саммит денег нету каждый год провести. Надо. Какую вы хотите сильную армию строить? Нам нужно вернуться вот к тем
первоисточником, да, и над этим работать. А мы сейчас начинаем рассказывать, что как мы можем все сделать. Да не можем мы вырваться, никому мы не нужны. Мы нужны только сами себе. И на это надо рассчитывать только на себя. Больше ни на кого нам рассчитывать нельзя. Мы про это нельзя. Говорим сейчас. Мы говорим, еще одна ошибка, которую допускают, говорят, поменяется Меркель, поменяется еще кто-то, поменяется политика. Нет, ребята, это не Украина, что поменялся кто-то и поменялось это. У них есть такое понятие, как стратегическое развитие государства на многие года. Mm-hmm. Если даже поменяется, кто бы там ни поменялся, они будут выдерживать эту политику, они видят свое будущее за 10, за 20, за 30 лет вперед. Конечно. А не за месяц, за два, как мы там себе думаем. Евгений. Оно не поменяется. И они свои интересы никогда ни на чужие не променяют. Евгений, ну, это полное. Почему внешняя политика — это часть внутренней политики? Если приходят, например, можно сказать, националисты, да, к власти определенные, то поверьте, вопрос с беженцами там будет уже не более лояльно решаться. Все это меняется. Не надо говорить. Если в Штатах пришел Байден, политика внешней Америки, Соединенных Штатов Америки, да, глобально, она, конечно, не поменялась. Но у Трампа были, да, свои видения определенные, да, там, по тому же Китаю, да, потому же, вот мы сейчас видим выход войск с Афганистана, вывод войск с Афганистана. У Байдена уже другие видения. Поэтому внешняя политика от руководителя зависит. Почему у нас але руководитель згадайте, является катализатором? Але згадайте погляди Трампа по відношенню до Росії, коли він ще був кандидатом в президенти, і як змінилася його риторика, коли він став президентом? Ну, і Байден вона хорошо змінилась в нашу пользу. То есть она не изменилась, она... Це не те, що в нашу користь, це про що я казав. Вадим Шкарівський, я рідко коли з ним погоджуюся. Да, радикально, конечно, каких-то изменений не будет, но будут те возможности созданы для нас уже. Я недавно узнал, что в Австрии горизонт планирования 150 лет. О каких изменениях смены какого-то политика мы можем говорить? То есть серьезные страны с серьезным капиталом, с серьезными технологиями строят свое будущее, как оказалось, столетиями. Значит, соответственно, как деньги бы на вот эти вот передергивания мы рассчитывать не можем. Кстати, о Байдене тоже. Байден сейчас во многом продолжает политику Трампа. Как оказалось, вот в некоторых, так сказать, моментах, да, он к Северному потоку, кстати, говорили, что вот Трамп любит Путина, да, а к Северному потоку он относился агрессивно, а Байден, который, казалось бы, должен был быть врагом России, потому что он там из клана Клинтонов и так далее, то есть это, так сказать, ну они никогда не любили Россию, вот, это политическое течение, и оказалось, что вот он практически благословил Северный поток. А Северный поток выбивает зубы у украинской политики окончательно, потому что это как раз был тот револьвер, которым мы могли кого-то шантажировать. Причем шантажировать надо не Россию. С Россией как бы вообще разговор очень сложный в этом плане. Шантажировать надо наших европейских партнеров. Надо, чтобы мы им были позарез. Вот когда мы им будем позарез, вот тогда они будут отстаивать. А чем уже Украина? Все уже. Северный поток зашел, мы им уже не нужны. Ну, простите, чим може, ви кажете, шантажувати маємо ми не Росію, а Європу? Значить, чим зараз? Якщо ми сырьевой придаток Запада, то ми нічим не можемо шантажувати, тому що вони це сырьё можуть купити ще в 10 містах. Евгений. Не тільки в Україні. Евгений, дайте вот, если зараз, будь ласка, договорюйте. Якщо б у нас була високоразвита економіка, о чому говорив Вадим, якщо у нас був би високий... Зараз, чим ми можемо шантажувати? Ну, так я ж об этом говорю. Будь ласка, кілька слів скажіть. Значит, вот я и говорю, я ж коротко говорю, в отличие от господ, я говорю очень коротко и по делу, как мне кажется. Значит, если бы у нас был высокий уровень передела, то есть имеется в виду, это экономический термин, если бы мы производили высокотехнологическую продукцию, которая была бы, ну вот, допустим, те же ракетоносители, которые выводят спутники развитых стран на орбиту, это позарез, это позарез. И если Украина скажет, ну, тогда мы не будем сотрудничать в этой отрасли, мы будем это продавать Китаю, скажем, а не вам. Вы будете стоять в очереди. И тогда уже как бы они будут, а чем мы можем помочь? А вот помогите нам в этом. Тогда, когда мы продаем что-то уникальное, оно позарез. Если мы торгуем бокситами там какими-то, какой-то рудой, то, извините, это можно купить в Южной Африке, не только в Украине. Ну, будет дольше немножко доставлять. То есть, на самом деле, все считают свои расходы.
доходы и считают свои доходы. Если Украина на сегодняшний момент, ее можно обойти, ее обходят. И мы это имеем сегодня. Так, Владислав. Винь, вот я тут тезу очень поддержу, что нам нужно производить такое уникальное и вот чем мы шантажировать. Сегодня вот борьба уже двух капиталов, Запада и Китая. Ну, еще можно говорить арабов, но больше, наверное, Китай и Запад. И вот Китай сегодня будет, вот уже говорит, вот производить ту же военную технику, в чем у нас есть хорошие задатки, база. У нас есть хорошая база для военно-промышленного комплекса. Вот мы вот этим можем уже торговать. И поверьте, это будет больше, чем любой северный поток, когда мы будем производить такое, так сказать, современное оружие, потому что, ну, оружие всегда пользуется спросом. Вот. Это как минимум вот это один аспект. И Запад, а почему Запад покупать? Потому что Запад и Китай сегодня, они сталкиваются, они уже сталкиваются. Плюс логистически. У нас страна, она по логистике везде выигрывает, потому что мы находимся в центре Европы. И Китай, товары Китая, они тоже могут заходить через нас. Але проблема в тому, що в нашим північним сусідом є Російська Федерація. Це ключовий. Ну, Китай свій Северний поток повів через Білорусію. Давайте не чіпати Китай. Я все ж таки хочу на сам кінець почути ось важелі впливу України щодо деокупації Криму. Ну, будь ласка, скажіть. Про важелі впливу. Смотрите, Китай повів свій Северний поток не через Україну, а через Северний поток, що я говорю. Шовковий путь. Шовковий путь повів через Білорусію. І обошел Украину. То есть мы выиграли, мы проиграли. То есть мы могли этого игрока втянуть в игру, и уже, так сказать, Китай был бы уже не настолько на стороне России. Следующий момент, тоже связанный с Китаем, когда история с Мотросищу тоже. Вот высокотехнологичный продукт, который заинтересовал китайских партнеров. Нам что сказали американские партнеры? Потерять китайских партнеров. И мы их потеряли. А потом американские же советники им говорят, ну, вам надо же как-то выстраивать отношения с Китаем, вы же об этом подумайте. Я не чую відповідь на питання щодо Криму. Це ж все в пресі, це ж я читаю, понимаете? Не то, що я там, мені хтось на ушко. Це все обсуждається. Я вам приведу конкретний пример. Руководитель фонда Ротшильдов, который работает на Украине, он говорит, ну вам как-то надо выстраивать отношения с китайскими партнерами, вы об этом подумайте. Отже, я зрозумів, так головна резолюція ваших слів допоможе деокупувати Крим саме Китай. Ні, ну почему? Ну, тому що ви дуже часто про нього згадуєте, я ставлю конкретне питання, як ми можемо повернути Крим, які можуть бути важливі впливи. Ні, Євгеній, на примірі Китаю я вам показав, де ми можемо сотрудничати. К сожалению, те взаимоотношения, которые у нас происходят в высокотехнологичной сфере с той же Великобританией или с теми же Соединенными Штатами, в прессу не попадают. Но наверняка их тоже что-то, какие-то наши разработки интересуют. Но в прессу это не попадает. А вот скандалы, когда нам что-то запрещают, когда нас кто-то обходит, вот это попадает в прессу. И это я обсуждаю, опираясь на конкретное сообщение. Я розумію, але все ж таки, це питання, відповідаєте, гаразд. Пан Артема, давайте я від вас ми почуємо, які зараз можуть механізми застосовувати Україна? Дивіться, наразі ми бачимо, що Україна насправді завжди була цікава для інвесторів, але на сьогоднішній день відбувається, наприклад, у нас судова реформа, від нас вимагають там певних питань в послабленні, не в послабленні, а цифровізації нашої держави і так далі. Тобто, от реформа правоохоронних органів, я думаю, що в першу чергу Україна буде цікава нашим західним партнерам тоді, коли тут буде багато, в тому числі, західного капіталу. Якщо ми чуємо від президентки Естонії, наприклад, що в Україну небезпечно інвестувати, це дуже поганий сигнал, з одної сторони, з іншої хороший сигнал про те, що необхідно змінити підхід до формування суддівського корпусу і правоохоронної системи. І тому що чим більше буде в Україні західних інвесторів, наприклад, в Росії їх дуже багато, да? Тому, відповідно, це стримує західних партнерів наших від якихось дуже радикальних дій по відношенню до Російської Федерації. Що стосується України, знову ж таки, якщо ми на сьогоднішній день... Самотужки, без допомоги Заходу, впливати на ситуацію з Кримом. Впливати на Росію. Самотужки можемо? Ну, знову ж таки, слово шантаж, шантажувати водою. Жоден гравець в світі, на моє переконання, я ж не є там дипломатом і так далі, не може існувати в ізоляції, да, і якось, скажімо, самотужки вирішувати глобальні. Я не кажу про ізоляцію, питання. Що може якось сама Україна в чомусь впоратися без допомоги. Дивіться, Україна, звичайно, на сьогоднішній день, що вона робить сама, так це вона сама відстоює територіальну цілісність на сьогоднішній день військовим шляхом. Однак, знову ж таки, ми бачимо, що є
платформи і спостерігачі і так далі, які теж присутні на Донбасі. Однак, що стосується самостійності, то вона самостійно має змінювати всередині правоохоронну судову систему для того, щоб в будь-якому випадку ми залежимо від капіталу. Всередині України капіталу небагато. Ми на сьогоднішній день не розвинулись настільки, щоб казати, що ми там є там Швейцарією чи якоюсь країною, яка має такий капітал, яка сама може вже розповсюджувати свої там, скажімо, мацаки на інші країни. Тому, на жаль, на сьогоднішній день наша має бути, ну, не тільки для європейських інвесторів, да, тобто от є міжнародні партнери, які не проявляють агресію до України, по відношенню до країни. І от Україна має капітал даних, скажімо, країн пускати в себе, забезпечувати можливість, як в першу чергу своїм громадянам, але і їм розраховувати на ведення бізнесу і на відсутність можливості його забрати, якихось мінімізації ризиків і так далі. І таким чином, ну, можна стати звичайно цікавою, тому що ці країни будуть зацікавлені в зміцненні України як утримувачки, да, цього капіталу. Я зрозумів. Отже, основа основ – це підняття якогось. Ну, в тому числі. Поясніть по поводу капіталу. Значить, смотрите, по даним порталу України, це Ренат Ахметов, в Україні в середньому вивозиться з України 40 мільярдів доларів в мир, в народ, що на называется. Значит, ну и посчитайте, каждый год по 40 миллиардов отсюда уходит. Это по поводу того, насколько мы, так сказать, бедные. Но сами по себе деньги не являются источником развития. Очень важны технологии. Нам не столько нужны деньги, деньги у нас есть по большому счету. Мы могли бы и своими деньгами играть. Они же, наши же люди выводят туда, в офшоры прячут. Вопрос в том, что с капиталами должны заходить высокие технологии. Вот готовы ли западные партнеры заводить сюда высокие технологии? То, что они их отсюда вывезли с 91-го года и вывозили эшелонами документы из закрытых институтов, это мы видели. А вот чтобы они сюда заводили какие-то высокие технологии, я этого не вижу. И вот в этом проблема. Дякую. У нас 2 хвилини, пана Вадима. Вы знаете, если вот так, я соглашусь, наверное, с Денисом все-таки, сейчас я тоже себе думал, что бы я мог ответить, чтобы мы могли самостоятельно делать как государство для того, чтобы вернуть наши территории. Я соглашусь, но это во вторую часть. Первую часть я хотел бы сказать, это, во-первых, заинтересовать, во-первых, всех людей, и в том числе и государство, в том, и доказать то, что мы действительно нормальное государство, правовое, без коррупции, без воровства, без того произвола, который у нас происходит. Даже те, кто приезжают там ко мне в гости, и те же белорусы, и другие, и молдаване в том числе, они, когда попадают к нам на границу, они просто ужасаются. Вот когда мы это все уберем, и когда мы начнем нормально развиваться экономически, правильно, опять же, соглашусь с Игорем, в том, что нужны высокие технологии. У нас есть возможности, просто нужно, чтобы кто-то этим занимался, чтобы был нормальный руководитель страны. Это очень и очень важно. И секундочку еще остановлюсь. Что сдерживает Илона Маска от огромного развития и именно электрических технологий? У него не проблема в строительстве автомобилей, кораблей, самолетов. Проблема в аккумуляторах. Проблема в том, чтобы начинить эти аккумуляторы. И как я, например, даже себе не догадывался, оказывается, наша страна наибольшая ископаемая в Кировоградской области, которой можно изготавливать аккумуляторные батареи именно для этих всех технологий. Так запустите сюда Илона Маска и постройте здесь заводы. Давайте я знаю, в Кировоградской области запрошивал уже Илона Маска. Это одно. И второе, то, что я хотел остановиться, сказать, Денис, он правильно говорит. Когда у нас здесь будет нормальное государство с нормальной экономикой, и когда зайдут сюда иностранные инвестиции и инвесторы, и здесь вложат свои деньги, они будут переживать за свои кошельки и за свои средства. И не тогда будут за нашу страну отстаивать. А сейчас им нечего. Ну, есть, бегают там какие-то украинцы, ну, бегают. Ну, строят там что-то, какие-то штукатуры строят. Собирают малину, ну... К нам очень плохо относятся. Уже к нам и поляки плохо относятся, и чехи. И просто не считают нас за нормальный народ. Трохи поляки погано відносяться. Погано, дуже до нас погано відносяться. До простих людей, які туди їздять. Да. Давайте, ну, я просто зрозумів, що ключовий рецепт успіху, як ми можемо повернути Крим, це все ж таки підняти економіку, побороти корупцію, провести судову, правоохоронну реформу. На це треба, я не знаю, скільки часу насправді. Ну, що найменше, 5 років, але ще ключовий момент, як нам все ж таки ось настрої тих людей, які наразі проживають в Криму, повернути ось в свій бік, то
тому що ми знаємо, яка пропаганда, російська пропаганда зараз несеться в окупованому Криму, і за це також треба боротися. Дивіться, такі кроки, як Кримська платформа, в тому числі демонструє людям, що питання повернення Криму на порядку денному. І про те, що Крим – українська територія, ніхто не забуває. Це перше. Друге, звичайно, знову ж таки, повертаємося до економічних питань, повертаємось до того, щоб Україна була цікава для життя. І в даному випадку, на жаль, ми маємо для себе зрозуміти, що люди ті живуть в певному вакуумі, да, і вони будуть жити в певному вакуумі. Тому все, що ми на сьогоднішній день можемо зробити від себе, можливо, да, це от підтримувати тему де анексії Криму, підтримувати, розвивати економіку, говорити про свої успіхи, намагатись стати передбачуваними для своїх же громадян, таким чином, що у нас буде працювати, якимось чином стало наша державна система. І тоді, звичайно, на нас, скажімо так, це буде на сьогоднішній день неочікувано для тих людей, і вони неочікувано для себе відкриють позитивну точку зору, в тому числі Україну. Тому що якоїсь панацеї не існує, оскільки якщо ми живемо в певному середовищі, нам завжди здається, що воно якби єдино правильне там і так далі. Дякую, панове. Спасибі вам за сьогоднішню дискусію. Ну, очікувана. Вона вийшла непростою. Один чи два рази сьогодні лунала у нас червона кнопка. І дуже б хотілося, знаєте, ми сьогодні тут говорили про те, що ж можемо зробити, аби повернути Крим, які тут можуть бути важелі впливу і так далі. Мені здається, треба починати з об'єднання. Так, можливо, це десь банально прозвучить, але хотілося, аби у питанні деокупації Криму, у питанні повернення миру на Донбас, вас об'єдналися і влада, і опозиція, і якось в унісон напрацьовували свої проєкти, а не просто займалися, знаєте, критикою. Ось вже тоді це буде такий перший крок до того, що щось у нас змінюється. Я дякую вам за те, що завітали. Ви дивилися політичне ток-шоу «Чорне дзеркало». Мене звати Євген Салтан. За кілька хвилин випуск новин.